ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. На Дніпропетровщині від коронавірусу вже одужали 8 мешканців. Їх виписали з лікарень. Паліявні переливки. Верховна Рада у 18 разів збільшила штрафи за нанесення шкоди довкіллю. У Дніпрі біля церкви знайшли фрагменти снарядів Другої світової війни. Унікальні торшери створює мешканка Дніпропетровщини. Про це та інше більш детально. Восьмеро здорові. На Дніпропетровщині від коронавірусу вже одужали 8 мешканців. Їх виписали з лікарень. Нині на лікуванні 63 мешканці області, повідомляють в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Проте за минулу добу в регіоні виявили 11 нових випадків захворювання. ПЛР-дослідження підтвердили COVID-19 у мешканців Дніпра, Кривого Рогу, Павлограда, Петропавлівки та Павлоградського району. Загалом на Дніпропетровщині лабораторно підтверджений 71 випадок COVID-19. 30 тисяч експрес-тестів на коронавірус отримала Дніпропетровщина. Їх розподілять між госпітальними базами регіону та будуть використовувати для первинної діагностики COVID-19. Тести спрямують до медзакладів Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограда і Першотравенська. Це допомога від благодійників та бізнесу. Першою експрес-тести одержала лікарня Мечникова. В медзакладі кажуть, вони дозволять проводити дослідження та виявляти хворих всього за 20 хвилин. Мы будем использовать именно эти тесты в первую очередь для тех людей, которые поступают к нам в больницу с департаментом, мы это решили, без сознания, которые не могут рассказать, где они были вчера, или месяц назад, или две недели назад, и имеющих температуру. И для того, чтобы этот скрининг провести, именно такие тесты дадут нам первую информацию диагностики. А потім все послідовче. Ми відразу ж ці 30 тисяч експрес-тестів сьогодні вже будемо розподіляти по госпітальних базах нашої області. Вони поїдуть і в місто Кам'янське, і в місто Кривий Ріг, і в Першотравенськ, де, ви знаєте, у нас наразі виник локальний очаг коронавірусу. Паліям буде не переливки. Верховна Рада України посилила відповідальність за шкоду довкіллю та у 18 разів збільшила штрафи за підпали. Законопроєкт підтримали 328 народних депутатів. Страждає від пожеж в екосистемах і Дніпропетровщина. З початку року в регіоні сталося понад 1500 загорянь. Їхня площа – 1200 гектарів. Вогонь нищив ліси, придорожні галявини та навіть дачні будинки. Страждають та гинуть у вогні тварини і птахи. Серед найпоширеніших причин пожеж – людська недбалість та недотримання правил безпеки. Ну вот в который раз мы убеждаемся, что нет ничего страшнее, чем человек. Потому что вот какая-то валила траву. И вот что получилось. Он совсем малыш. Цього їжака знайшла дніпрянка біля села Могулі Царичанського району. Тварина отримала тяжкі опіки, а її голки обгоріли та оплавилися. Цей їжак – один з мешканців екосистем Дніпропетровщини, які страждають через людську недбалість. Регулярно в області гинуть та потерпають від пожеж десятки птахів і тварин. Тільки минулого тижня рятувальники ліквідували 318 загорянь. Майже 200 загасили в природних екосистемах. Статистика з початку року ще більш вражаюча. На сьогодні по Дніпропетровській області трапилося 1527 пожеж в природних екосистемах, що на 28% виросло в порівнянні з минулим роком. Недотримання правил пожежної безпеки та спалювання сухої рослинності – основні причини займання. Хотіли спалити сухостій біля будинку – згорів дачний будинок. Кинули недопалок з машини – постраждала зелена зона поряд з дорогою. Причому випадки, коли люди роблять це навмисно, не поодинокі, кажуть в ДСНС області. Пожежі в природних екосистемах небезпечні тим, що вони дуже швидко розповсюджуються по площі. І є загроза перекидання вогню
на більш поширені лісові масиви, а також будівлі, споруди, які знаходяться поряд з пожежею. Ситуація з підпалами та пожежами в природних екосистемах по всій країні набула загрозливих масштабів, тож парламентарі вирішили діяти жорстко. На позачерговому засіданні Верховної Ради України депутати ухвалили законопроєкт та посилили відповідальність за нанесення шкоди природі. Рішення підтримали 328 народних обранців. Фахівці кажуть, пожежі в екосистемах не лише призводять до забруднення повітря. Висока температура негативно впливає і на родючість ґрунтів. 23-39. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. Дякую. За 328 рішення прийнято. Підтримавши законопроект, депутати у 18 разів збільшили штрафи за спалювання сухої трави. Зокрема, за забруднення довкілля паліям доведеться заплатити від 30 до 61 тисячі гривень. За знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу навколо населених пунктів вздовж залізниць – від 92 до 153 тисяч гривень. А за порушення вимог пожежної безпеки в лісах гаманець порушників може схуднути на 15 тисяч гривень. Альона Вєтрова, Денис Вєтров, Open News, телеканал «Відкритий». Поїхали на допомогу. Зведений загін рятувальників Дніпропетровщини вирушив на Київщину, аби допомогти колегам гасити лісову пожежу в Чорнобильській зоні. У його складі – ДСНСники Дніпра, Кам'янського, Кривого Рогу, Павлограда, Нікополя та Синельникового. Усього 32 чоловіки. Направили у зону відчуження і 6 одиниць техніки. Пожежа триває там вже 10 днів. Вогонь знищив понад 20 гектарів лісу, а також навколишню територію. Від пожежі загинули та постраждали флора та фауна. Попередня причина займання – підпал сухостою. Для ліквідації надзвичайної природної ситуації залучили понад 400 людей та майже 100 одиниць техніки з усієї України, в тому числі 3 літаки і 3 гелікоптери. Практично до сьогоднішнього дня під час обліту територій кожного ранку і кожного вечора виявлялися нові осередки. Тому прогнозувати дуже важко, і був сильний вітер, і осередки пожежі виявлялися на відстані до 10-20 кілометрів один від одного. Тому ми можемо на сьогодні тільки сказати, що відкритого вогню на території зони відчуження та безумовного відселення немає. Відлуння війни. У Дніпрі на житловому масиві Тополя знайшли фрагменти снарядів Другої світової. Їх виявили перед входом до церкви під час ремонтних робіт. Вибухотехніки обережно вилучили знахідку і направили на експертизу. Поліція каже, місце знахідки додатково обстежили, але більше нічого небезпечного не знайшли. Тут знайшли во время виконання ремонтних робіт знайшли снаряд Другої світової війни. Возможно, от артиллерии. Но место оградили, вызвали взрывотехников, приехала следственно-оперативная группа. Все, взрывотехники изъяли данный снаряд и увезли на уничтожение. Оборудка на мільйони. На Дніпропетровщині СБУ викрила мільйонні розкрадання бюджетних коштів на «Укрзалізниці» під час закупівлі запчастин для потягів. Необхідні для ремонту тепловозів комплекти акумуляторів в офіційного виробника придбали фірми-посередниці. За все заплатили 10 мільйонів гривень. Однак слідство встановило, комерсанти у змові з посадовцями структурного підрозділу «Укрзалізниці» безпідставно завищили вартість батарей і після оплати вивели в бюджетні кошти в тінь. За висновком експертизи, сума збитків – понад 2 мільйони гривень. Крім того, покупці скаржилися на якість продукції. Тому використання акумуляторних елементів могло призвести до дестабілізації роботи залізниці та виникнення аварійних ситуацій. Освіта на карантині. Вже майже місяць навчальні заклади Дніпропетровщини на карантині. Але навчання не перервали, а перевели у режим онлайн. Дистанційно опановують різні науки і школярі Кам'янського. У гуманітарному департаменті кажуть, не все йде гладко. Проте й учні, й вчителі намагаються пристосовуватись. Школа на карантині, але навчальний процес триває. А з ним і випробування для всіх учасників навчального процесу, кажуть в департаменті з гуманітарних питань Кам'янського. Вчителі вперше зіткнулися з таким тривалим дистанційним навчанням. Тож складно всім – і дітям, і самим освітянам. По-перше, не всі освітяни готові до роботи дистанційно.
Не готові до цього діти технічно, можливо, сім'ї не готові, тому що не у всіх є підключення до інтернету, навіть не у всіх є комп'ютер. У переважній більшості освітні заклади Кам'янського створили на власних сайтах сторінки для онлайн-навчання. Інші проводять заняття у месенджерах. Крім того, можна долучитися до проєкту «Всеукраїнська онлайн-школа», відзначають в департаменті. Він дозволяє дітям переглядати уроки по телевізору. Це повинен бути максимально наближений урок до розкладу, якщо це можливо, по технічних умовах, що це повинен бути, вчитель повинен видати дитині алгоритм дії, а не просто завдання, алгоритм дії, алгоритм вивчення тієї чи іншої теми. Друге, на що звертаємо увагу, що вчитель повинен здійснити не просто оцінювання знань дітей, а контроль, як дитина зрозуміла той чи інший матеріал. Тобто провести певне анкетування. Освітяни говорять, діти, які не мають можливості працювати в інтернеті, займаються за підручниками і тривають телефонний зв'язок із вчителем. У телефонному режимі кам'янські фахівці консультують і батьків, чиї діти навчаються в інклюзивно-ресурсних центрах. Проте дистанційне навчання все ж таки має певні недоліки, кажуть у гуманітарному департаменті. Тож після карантину проведуть перевірку знань, аби все відкоригувати. Дистанційне навчання воно не дає 100% поняття вчителю, проте засвоїв учень матеріал чи не засвоїв. І чи ті роботи, які написав учень, виконані ним безпосередньо, чи виконані з допомогою батьків. Коли закінчиться карантин, я думаю, що буде можливість у кожного педагога здійснити корекцію знань дітей і навчальних досягнень, звичайно. Альона Вєтрова, Анна Шостак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Авто на пару годин. В умовах карантину, коли до громадського транспорту вхід обмежений, а поїздки на таксі б'ють по кишені, одна з альтернатив – каршерінг. Іншими словами, короткострокова оренда авто. Взяти та залишити машину можна майже в будь-якому місці Дніпра. Підписувати жодних документів не потрібно, треба просто зареєструватись в системі. Нову послугу ми перевірили на собі. Замість таксі та автобусу. Оренда автівки похвилинна. Для цього треба скачати мобільний додаток, зареєструватись у системі, завантажити фото паспорту та водійського посвідчення, дочекатись підтвердження від каршерінгової компанії та прив'язати банківську картку. Тепер йдемо шукати автівку. Вільне авто знаходимо на мапі, бронюємо, фотографуємо з усіх боків та перевіряємо на пошкодження. Що ми пропонуємо вам зробити? Осмотрите машину на основные моменты, чтобы она могла двигаться. Это надутые колеса в автомобиле, то есть не спущено ничего, все четыре колеса. Далее, какие-либо грубые повреждения, чтобы там не было какой-то вмятины, ну, совсем уж вопиющей, что там выломана дверь, выломано стекло. Нет ли сколов на стекле и на фарах? Это будет видно сразу. Либо здесь, либо это будет внутри салона видно. Именно поэтому вас всегда пускают в автомобиль, и только после этого предлагают делать фотографии. Теперь можно ехать. Декілька кліків на телефоні і ви вже їдете містом. Каршерінг – гарна альтернатива власному авто. Економить ваш час, гроші та нерви. Користуємося автівкою, скільки потрібно. Залишаємо на будь-якій парковці в межах, позначених на карті. Машину зачиняємо через смартфон та знову робимо фото. Все, автомобіль вже не ваш. Це у вас відсутствие забот. Ви не думаєте про парковки, ви не думаєте об обслуживанні, ви не думаєте взагалі ні о чому. Тобто машина застрахована, машина вам, когда надо, тогда вы используете. То есть вы взяли 2 часа, на 2 часа вы хозяин автомобиля. Через 2 часа вы его оставили на парковке, все, проблем нету. То есть это заботы компании, то есть вы не беспокойтесь. Вдруг его кто-то поцарапает, вдруг что-то с ним случится. На выбор разные авто, тарифы також на разный гаманець. В цену использования авто входит топливо, входит городская муниципальная парковка, входят страховки, входит сам автомобиль, резина по сезону, 24/7 обслуживание, поддержка. В умовах карантину, коли до громадського транспорту пускають не всіх, а поїздки на таксі б'ють по кишені, вихід все-таки є. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Додатковий транспорт для містян. У Дніпрі продовжують досконалювати графіки руху громадського транспорту. З 9 квітня запустили додаткові ранкові рейси. Зокрема, додали рухомого складу на 12 і 19 трамвайних маршрутах та збільшили кількість тролейбусів, що курсують другим маршрутом до житлових масивів «Червоний камінь», «Парус» та «Покровський». Із 13 квітня по буднях на спеціальному маршруті номер 14 з сполученням вулиця Глінки – жилмасив «Сонячний» їздять два тролейбуси з інтервалом 18 хвилин у пікові години. Крім цього, збільшилася кількість рейсів на маршрутах номер 4, 21, 43 та 77.
Тренуватися буде одне задоволення. У Дніпрі продовжують капітальні ремонти спортивних залів у школах. Ремонтують не лише спортзали, а й прилеглі приміщення, роздягальні та душові, кажуть у департаменті гуманітарної політики Дніпровської міськради. Добігають кінця роботи у двох школах – номер 118 і 121. А ось в школі номер 40 реконструкція тільки розпочинається. Натомість у 134-му навчальному закладі оновлення вже фінішувало і тут же радіють сучасному приміщенню. Капремонт змінив спортзал до невпізнаваності. Такий масштабний капітальний ремонт спортивної зали проводився вперше. І хоча завдяки зусиллям, фізичним зусиллям вчителів фізкультури та матеріальній підтримці батьків спортивна зала у нас виглядала достойно, але такий ремонт був вкрай необхідний, тому що капітально відремонтовані і стеля, і стіни, і замінені вікна на енергозберігаючі, що значно підвищить градус температури в спортивній залі взимку. Ну і, звичайно, це спортивна підлога, яка також підвищить рівень проведення ігрових уроків з фізичної культури. В першу чергу виконуються роботи по великим школам, де учнів тисячу або більше, ну або майже тисячу. Наприклад, 40-ва школа, там менше, але вона в одному районі, тому ми вирішили там теж зробити такий ремонт. Краса з нічого. Ізолон, фен, металопластикова труба, клеєвий пістолет та ножиці. Саме ці звичайні речі допоможуть власноруч створити ексклюзивну торшер-троянду. Як додати приміщенню світла та затишку, знає Вікторія Візір із Сурсько-Литовського. Жінка організувала вдома майстерню і перетворила хобі на роботу. Ось за цим столом Вікторія зазвичай шила, в'язала та вишивала. Тепер створює торшери. Незвичні. Все почалось з оренди цвітів. Збиралася повністю зробити ростові цвіти для оренди. Це із гофробумаги. Ну, як-то мене так зачепив світильничок. Квіти-світильники – недавнє захоплення Вікторії. Та вона вже встигла організувати вдома майстерню. Тепер виробництво торшерів у вигляді об'ємних квітів на потоці. Один зробила, один продала, з цієї продажі ще собі закупила матеріал, зробила, два продала, і так воно поїхало, пішло. Створити такий торшер неважко, каже Вікторія. Найперше – потрібен ізолон. Цей матеріал піддатливий, а на дотик нагадує туристичний килимок. Немає жодного запаху і не горить. Тож для рукоділля – ідеальний, говорить майстриня. Звісно, нам потрібен шнур, плафон, такий от. На рівній основі. Аби сформувати з ізолону красиві вигани, знадобляться новорічна кулька та фен. Так народжуються пелюстки майбутньої троянди. Потім готові пелюстки кріпляться за допомогою клею до плафону, каже жінка. Раніше на виготовлення витрачала майже тиждень. Сьогодні, коли набила руку, достатньо 2 годин. На такий цвіток йде 2 квадратних метри основного ізолона. І 0,5 метра на листики і на стебель. Листя квітки торшера майстриня створює за тією ж технікою, що й пелюстки. Потім формує основу, проводить електрику у стебла і починає збирати зроблені заготовки докупи. Останній штрих і торшер з підручного матеріалу готовий. Темна кімната, освітлена за допомогою такого світильника, буде романтичною і затишною. Наталія Москаленко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. На все добре, бережіть себе та своїх близьких.